Доброго ранку. І у нас знову ветребеньке. Ще один маленький рецепт від моєї бабусі. Дуже любила вона спасатись у спеку липовим лимонадом. Тобто беремо джерельної води, беремо так зо дві жмені липового цвіту. Тут плюс-мінус, це дуже корисна річ. Добавляємо ми туди лимончик. Маємо мед, додаємо мед, і ще ми додаємо трошки листя м'яти. Оце буде пасувати дуже. Такий, щоб трошки був свіжий ще аромат. І маємо мед. І що робила бабця? Бабця брала той слоїк, накривала полотниною і ставила на вікно на сонячну сторону. І так на цілий день. А ввечері вже розливала. Пийте лимонад, живіть довго і моцно, дивіться ветребеньке файному ранку.